І в маркері подій ми вітаємо і наших слухачів, бо ви можете слухати на хвилях FM Галичина, і наших глядачів, бо ви можете дивитися на нашому YouTube-каналі FM Галичина. Підписуйтеся. Сьогодні будемо спілкуватися з військовим експертом Іваном Ступаком, він колишній співробітник СБУ. Пане Іване, вітаємо вас. Вітаю, дуже дякую за запрошення. Власне, я хочу скористатися з тим, що хоча в народі жартують, що колишніх не буває, але коли вже людина... Буває всі колишні. От. Але коли людина вже не зв'язана певними робочими моментами, то може розказати значно більше, бо відповідей на багато питань нам бракує. Давайте розпочнемо із найбільш епічної події, яку ми дізналися. От, я маю на увазі оцей масовий геноцид чеченців в Києві, які проводили татару з малюком. Просто в ці часи теж довелося ходити тими самими вулицями Києва, де я бачив, наприклад, веселих гопників на оболоні, які дали прочухана пацанам, які прорвалися. Але я там не бачив Татарова. Одним словом, поясніть, скільки чеченців від геноцидів татаров і чому ця тема виникла? Так, дивіться, давайте розбирати цю історію з кінця. Пан президент сказав, що в Києві пан Малюк та пан Татаров вбивали чеченців. Ну, він трішки обмовився про Київ, ну, взагалі мова не йшлася, йшлася мова саме про Київську область, це те, що мені достеменно відомо. І я не хочу прирівнювати весь чеченський народ до кадирівців. Тобто є чеченці, а є кадирівці. От тут треба пояснити. Вбивав кадирівців. Одразу беру сто вгору і кажу, що за пана Татарова особисто я нічого не знаю. От відверто, не тому, що я нічого не хочу вам сказати, я дійсно не знаю, я навіть на рівні пліток, які там є там в певних сферах, в певних колах, я про пана Татарова нічого не чув. Хоча був такий ще персонаж, який, пам'ятаєте, казав одному відомому журналісту, що я хотів, щоб побігати з автоматом, постріляти тут немножко, ну, така історія була. З приводу пана Малюка, я думаю, можна його особисто запитати. Він доволі контактний, виходить на контакт, можна запитати. Але загалом за Службу безпеки дійсно можу сказати, що приймали найактивнішу участь у винищенні кадирівців, які їхали, згадайте, будь ласка, на такі великі мажорні педалі, коли вони... Всі в чорному вишукувалися в Грозному, кажуть, ми їдемо там вбивати. Вони приїхали до Києва, взяли, захопили Porsche Cayenne, намалювали там на задньому склі на Київ. Ну такі собі, ну, мажори. Я знаю точно, що СБУ влаштовувало засідки ось цим мажорам і любителям Тік-Току. Засідки якого ж типу? В Київській області в той момент вирубали стільниковий зв'язок, ну там, де були російські війська. Але залишали такі невеличкі ділянки, де мобільний зв'язок був і був вихід до мобільного інтернету. І от на ці ділянки, як на водопой, не знаю, як на годівничку приходили кадирівці, щоб вивантажувати свій контент, який вони там назнімали. І ось саме там оцих ось любителів гострого контенту, працівники Служби безпеки України, їх накривали або артилерійським вогнем, ну, координували. Одним словом, тік-ток війська Кадирова ловили на полапку. Так, дійсно, на розстрілювали снайпери, кулеметники, тобто дійсно такі речі. Добре. Але тут в цьому випадку ви цей найновіший агрегатор мему, тобто Татару, нам цікавий і не лише з цієї точки зору, що це черговий ляп від директора кварталу 95. Нас більше цікавить суть питання, по якому запитували, для чого такий ефективний менеджер, в якого в друзях Портнови ходили, який сам був підозрюваний у досить серйозній справі. Це про Нацгвардію ходило, про квартири. І справу поховали таким чином, що її передали матеріали в останній момент від прокуратури в СБУ, де вона була похована. От щось вам відомо, яким чином такі справи ховаються і розвалюються в СБУ? Дивіться, це не стосується тільки Служби безпеки України. Я не хочу бути адвокатом, захищати організацію або навпаки бути прокурором, робити її вироки. Є правоохоронна система, досконала, не досконала, ну, більше, звичайно, вона десь посередині, десь класні речі відбуваються швидко, а десь погані, темні, поза увагою суспільства.
Є, наприклад, там офіс генерального прокурора, який може в останній момент визначити підслідність за окремим органом. І бувають такі моменти, що цей орган взагалі ні гадки не мав, що він може отримати цю справу. Уявіть собі, слідчий в п'ятницю ввечері йому вивалюють всі ці справи, кажуть: тебе там умовно 3 дні для того, щоб там довести її до ума. А він тільки буде читати тиждень цю справу, бо там тих томів, і вона просто такимось природним чином може бути зруйнована. Або не знаю, там слідчому лейтенанту. Він тільки випустився з академії, а йому на, займайся. І от таким Ні, чином воно руйнує. Ми просто нагадуємо нашим глядачам і слухачам про те, що справу в останній момент, замість того, щоб передати до суду, з офісу генпрокурора, генпрокурорша перенаправили в СБУ, за що, напевно, була покарана люто, тому що її відправили послом в Швейцарію, і тепер вона мучиться. Але так, мучиться, п'є каву десь на Женевському озері. Ага, але, як то кажуть, влада має здатність мінятися. І потім за такі кейси, люди, які зливали цю справу в СБУ, екс-прокурорша, яка це все вчиняла, вони понесуть відповідальність за ці дії, чи вони уникнуть її за часом? Просто, ну, є ж терміни, правильно? Я думаю, давайте так, особисто моя думка, я думаю, що уникне, бо ви ж не забувайте, чим більше справа якась вимагає підписів, погоджень, чим більше незрозуміла процедура, що куди, яка послідовність, терміни, то просто дуже заплутати слідство, яке буде намагатися щось з'ясувати. Тобто я впевнений, що саме по цій історії про генпрокурор Шак колишній точно відіб'ється від відповідальності. Можливо, щось інше її спробують там, не знаю, там за бажання десь її наздогнати. Але саме тут я припускаю, я не знаю матеріалів справи, але мені здається, ну, що по кейсу вона... Татарова, тобто, можна відбитися. А от з такими кейсами більш резонансними, пам'ятаєте, цитата великих, повне зібрання творів, де було сказано, ця вся справа вигадана від першої до останньої букви, сказав Андрій Єрмак свого часу про Вагнергейт. А такі справи, як Вагнергейт, вони скільки мають термін підслідності, і чи буде за це хтось відповідати, не лише за телевізійні от такі цитатки в Шустер-шоу? Дивіться, от тут в мене зовсім інша протилежна точка зору. Я думаю, що цю справу будуть реанімувати після того, як закінчиться війна, після того, як пройдуть вибори, бо вона була знаковою, вона запам'яталася активним згадуванням ПВК Вагнера. Саме тоді з'явилося багато уваги. Так, що таке ПВК Вагнер? Що таке Вагнер? Вагнер, ну, музикант, окей. Я думаю, що до цього повернуться, бо є багато людей, які знали про справу, були дотичними до справи, які ще живі. Я дуже сподіваюся, що вони залишаться живими. І вони зможуть розказати, що дійсно відбувалося. І якщо є конкретна одна винна людина, що завалила справу, то назвати її. Якщо це було колективне рішення ухвалено, що треба справу там десь там загальмувати, то швидше за все, ну, діла не буде, але ще раз, ну, треба її роздивитися заново і розслідувати. Ну, ми маємо кейс, де точно був витік інформації, це вже підтверджують всі, в тому числі ті, які були залучені, ми ж пам'ятаємо і Горбу, і ми пам'ятаємо і інших генералів, які про це говорили, але нам з цього часу не зробили ось такий момент, знаєте, так за шкірку не принесли, кажуть, ось він, кріт, отримуйте. Говорили багато разів про крота чи про кротів, але їх так до сих пір і не показали. Ну, дивіться, ми не знаємо, чи є той кріт, чи це була якась недолугість, це була, не знаю, службова недбалість. Я дійсно дуже не хотів би, щоб виявилася якась там людина, яка сумлінно працювала на Російську Федерацію. Ну, це буде ще більш болючіше розуміти, що там дійсно людина свідомо працювала. Звісно, хотілося вірити, що там, ну, може, хтось там не розумів, не правильно оцінив справу, її перспективність, вирішили десь зам'яти її, і потім це призвело ось до того, що... Але КГБ Білорусі отримала тоді достаменну інформацію, як то кажуть, місце, час і перебування, тобто тут точно було витік, ну, як мінімум, канал витоку інформації до КГБ Білорусі, а це вже вони потім з ФСБшниками працювали. Я пам'ятаю той період, я пам'ятаю, як Лукашенко реагував. Він реагував дуже нервово. Він розглядав тих затриманих людей як групу молодиків, які хочуть зірвати президентські вибори в Республіці Білорусь. Якраз був той період. І їх затримували. І там дійсно була дуже серйозна історія. Дуже
остерігалися, що це люди приїхали зносити Лукашенка. Потім, коли він вже побачив, зрозуміло, все, відправляємо їх до Російської Федерації. Зрозуміло. Хочу повернутися ще до одних моментів. Тобто дуже важливо це не лише те, що Служба безпеки України насправді відпрацьовує зараз велику кількість колаборантів і шпигунів, але й певну функцію має забезпечувати це безпеку держави від певних кадрів. Я про одного кадра хотів вас розпитати. Я розумію, що він був, по-моєму, спецназівець, розвідник, льотчик. А, він ще, крім того, Залужного призначав. Ну, принаймні, я зараз вам цитую деякі цитатки від бойового Арістовича. 33 бойових виходи. Та, от ці 33 бойових виходи, він з Латиніною ходив тоді, чи без, за лінією фронту, як він розказував. Загалом, як отакі кадри потрапляють? Як вони проходять фільтр СБУ? Ну, дивіться, він був радником Офісу Президента. Через нього, я вам скажу так, достаменно. А радники не проходять процедури спецперевірки? А спецперевірка тільки тоді, коли ти отримуєш доступ до матеріалів для службового користування. Таємно, цілком таємно, особливо важливості. О, він, а згадайте, ким він був? Він був речником від Мінської групи. Він мав доступ до надтаємної інформації. Ні, дивіться, я достеменно знаю, що в нього був свій кабінет на Банковій або там кут, де він там сидів, але достеменно кажу, що жодних секретних таємних документів через нього не проходило, ані там в червоній папочці, ані в зеленій, ані в якійсь помаранчевій, нічого. Йому давали прес-реліз і він його зачитував. Добре, але вся тепер його... він нагородив з Латиніною і без стільки приводів, що вже значно за менші приводи Служба безпеки відпрацювала різних колаборантів інформаційних в телеграмах і так далі. Хтось же сприяв Арістовичу, щоб зробити ноги і вже звітом за кордоном займатися антиукраїнською діяльністю. На жаль, є така історія, коли йому дозволили виїхати. В нього був броньований Мерседес. Він пересувався по Києву на броньованій автівці. Йому надали, бо він тоді був голова, яка говорить приємні речі. Він дійсно був як знеболюючим, заспокійливим. Згадайте, який в нього ефект був. Жінки просто в нього шаленіли, коли він розказував перші тижні, все буде окей, 2-3 тижні, зараз зупиниться. На жаль, він виїхав. Так само, як багато інших людей, незрозуміло як. Артем Дмитрук, народний депутат, хто там ще, Портнов, слухайте, можна тут, я заморюся їх називати, всі ці прізвища, вони якось виїжджають. Пояснити як, це повинна держава, бо тут два варіанти. Або вони перейшли там по Зеленці, або через Тису перепливли, що я сумніваюся, ні, або ну, через... Нам кажуть сьогодні... Сьогодні що нам сказали? Трьох затримали та переходив в там, де є піший перехід. Всі, як то кажуть, в Одесі всі знають ці місця. Ну, дивіться, судячи з цього, перший перехід – це пункт перетину державного кордону. Тобто, ще раз, він не по лісу переходив, там десь, не знаю, там отягнув цю річку гумову і перепливав річку. Ні, точно, що ні. Я вам скажу так, ця база функціонує наступним чином. 5 секунд, і можна зрозуміти, коли він перетнув, які підстави перетину були державного кордону. 99% народних депутатів не можуть взагалі навіть під'їхати до державного кордону України. Їх завернуть назад. Так, але чому тоді підозру йому заднім числом писали вже тоді, коли молдавани розвели руки, каже, маємо того бородатого вашого ватника, ми не маємо жодних документів, щоб його затримувати. Абсолютно аналогічно це виглядало у всіх інших кейсах, які ви перелічили. А я ще згадую, пам'ятаєте, як суркіси декілька разів їздили, і тільки потім жони суркісів були зупинені в машині, бо забагато готівки було в багажнику? От, він, як до речі, зараз є відео, що він в Лондоні вже побачили його. Дмитрука в Лондоні вже, так. Це найсвіжіше. Але в цьому випадку десь мала би спрацювати СБУ. Бо прикордонники завжди кажуть, слухайте, у нас не було підстав. Ну, ми перевірили, штампик поставили і правили. Так де мала би тут спрацювати СБУ? Ну, ми не знаємо, хто розслідував це кримінальне провадження. Чи було воно стосовно нього? Раз. Чи був запобіжний захід обраний стосовно цього пана? Якщо він приходить на державний кордон і показує свої документи, я, Артем Метрук, прошу проїхати через державний кордон. Прикордонник перевіряє, чи є стосовно цієї особи обмеження на перетин державного кордону. Якась червона фішка, що він в розшуку знаходиться. Немає. Які підстави виїзду за кордон? Він чоловік призовного віку.
Призовного віку такі речі відбуваються тільки за наявності певного листа, який підписаний певною посадовою особою, поважною, і після цього прикордонники козирять, кажуть: так точно, приїжджайте. І цей лист вноситься в базу даних, і він там є. Ми не знаємо, що це за організація, але швидше за все якась дуже поважна та впливова. Ну, ясно. Цікаво, що це за організація сильніша, ніж Служба безпеки України. Впливу, ні, ну дивіться, впливу. Якщо проти нього не було кримінального провадження, він не проходив за не справу, було. То які підстави його затримувати були? Іван, але чому не було? Тобто рік майже минув з того часу його нападу і побиття з іншим ще слугою народу в військовослужбовця Збройних сил України. І жодної кримінальної справи не було. Ну, дивіться, якщо не помиляюся, цю справу потім почали розслідувати не СБУ, а Державне бюро розслідувань. До речі, вони зараз і проводять всі слідчі дії, оту автівку, той позашляховик, який на якому що-то виїжджав, вони відбитки пальців там знімають. Тобто це питання не до СБУ, а вже до ДБР. До ДБР, але ДБР цим зайнялося тільки тоді, коли він вже спокійно перейшов кордон, вже скористався чартером на Рим, а потім, як ми вже зрозуміли, він перебрався до Льондина. Добре, я розумію, що це буде така сама історія, як з Арестовичем і другими от тими колаборантами, яким... Як тому, як виставляють фішку, вже коли вони точно окопалися в закордонах. Як Шарійом було, пам'ятаєте, що вже з Литви дали можливість перебратися до Іспанії, вже там окопатися в своєму особняку, і тільки після цього його почали якось там доганяти. Так, на жаль, такі речі є, але треба задавати питання напряму до цих органів, які... відкрили кримінальне провадження через день після зникнення особи. Маємо 2 хвилини, які ми присвятимо в неймовірно цікавій людині. Доця в нього просто лапочка. Центральний спортивний клуб російської армії. Ну, нормально, можна виступати. Мамаша в цій доці непогано в Криму бізнесами займається в окупованому. А звати мене Роман Гладкий. У мене самого куча підозр. І тому нічого кращого, ніж призначити мене командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України немає. Як Роман Гладкий з всіма тими кримінальними справами, підозрами і російським паспортом своєї жони пройшов спецперевірку СБУ і тепер назначений, бо іншої людини не знайшлося в нашій багатомільйонній країні. Як він пройшов спецперевірку? Дивіться, розрізаємо це питання на 2 складові. Добре. Перше, хто номінував на цю посаду, бо була людина або група людей, які кажуть, ми хочемо призначити саме його, саме з цим бекграундом. Тобто це раз, хто це був, не знаю, начальник генерального штабу, главкому, хтось там це питання педалював. Друге, Служба безпеки України перевіряє, чи є обставини, які виключають можливість надання доступу до державної таємниці цій особі. З приводу російського паспорта, я не готовий сказати в цьому кейсі, як це виглядало, але я знаю випадки, коли Російська Федерація, вона знаючи, через, я не адвокат цього пана, ніякому разі, я з ним не знайомий, але є випадки, коли Російська Федерація, знаючи, як в українському суспільстві, шалено реагують на наявність у посадових осіб російського паспорту, не проблема зробити його, намалювати там, не знаю, там, в якійсь програмці для фахівця, це 10-15 щоб хвилин. Щоб підставити, ви маєте на увазі, так? Потім кидаєш в інформаційний простір України і сидиш, просто чекаєш на результат. Ніхто ніколи не перевірить, чи є цей паспорт реальним чи нереальним, тільки коли людина веде свій бізнес на території РФ. Добре, але при таких призначеннях, та ще й під час війни, ну, підозра у держзраді, це ж достатній привід відмовити, правильно? А підозра... Ну, підозра – це не вирок ще. Це підозра, так. Тут питання знову ретранслюю до людей, які бачили цей, його сказати, послужний список, бачили цю підозру, кажуть, нормально, піде. Наші військові обурені, кажуть, як так? Але хтось є на горі, каже, треба, це поважна людина, хай. Ошибки молодості. А як дізнатися, хто може стояти за Романом Гладким і чим він такий цінний для нас? Ну, я думаю, той, хто підписав цей наказ, от треба побачити, от той і знав. А як цей наказ от, побачити? Відверто скажу, не знайомий з цією специфікою саме в Генеральному штабі, але я думаю, що до пана Сирського це питання можна переадресувати, він повинен як точно до главкома, вже... так. Дякую, пане Іване. От ми якраз по таких реперних точках з вами пройшлися, і я думаю, що наші глядачі і слухачі не пошкодували. Дякую, що були з нами.
колишній працівник СБУ, а нині воєнний експерт Іван Ступак, був гостем маркера подій. Дякую, до нових зустрічей. Дякую, підписуйтесь на наш YouTube канал FM Галичина.